створення ось такого ножа? Всього-навсього один колдстіл з 5 ножів, які я приніс. Цілком логічний ряд. Італія, Японія, Тайвань. Це, ну... Слово «всрати» ми можемо використати в цьому відео? Клас ножів ми виводимо. Джентльмени, друга ночі, і ми офіційно відкриваємо засідання нашого джентльменського клубу. Клубу видатних джентльменів. Моя шана – сір Серж, сір Джордж. І сір Ендрю. Ендрю. Окей, рекламу хто скаже по-джентльменськи? Ми вже казали про це, але скажемо ще раз. У нас з'явився новий канал EDC, де Григорій і Андрій будуть розповідати про дуже багато цікавих речей, які будуть в новому форматі. Тому, якщо ви ще не підписались, підпишіться, будь ласка. А зараз у нас що? Остра каша. Сьогодні у нас тема джентльменські ножі. Так, стоп. В мене таке чувство, що ви на похоронах. Стриманість, розумієш? Ніхто не хоче першим опростоволоситися. Всі чекають, поки хтось один. Та ти вже опростоволосився. Та я. Все, подивись, що це таке? Мікропіпка. Гріш. Що сразу я? Ну, учитывая, що у тебе Cold Steel, ти вже якби зашкварився. Тілайтик четвертий. Все з ним добре. Ну, чим він не джентльменський? Всім. Давай визначимо, нас... хто такі джентльмени. Давайте так, так, щоб вже було цікаво, дамо початку. Я так розумію, у нас у всіх трошки різне бачення джентльменських ножів, оскільки вас, ну, так би мовити, не сильно влаштовує мій четвертий тілайт. Давайте розбиратися, у кого найбільш джентльменський ніж. Андрій, що ти думаєш? Що я думаю? Я думаю, що давай спочатку вирішимо, домовимося, хто такі джентльмени. Ну, давайте. Про такі поняття, як краса, неможливо сперечатись, тому що у кожного, ну, своє розуміння. І неможливо просто дійти до цього, оскільки немає якихось об'єктивних стандартів краси. Але, на відміну від краси, такий термін як джентльмен або джентльменство, воно має кілька джерел, кілька етапів становлення і є певні визначення. Перше, цей термін, якщо не помиляюсь, був використаний 11 чи 12 століття. А вже в такому широковизнаному розумінні в 15 столітті. І пов'язане це було з тим, що джентльмен перекладався як благонароджений, якщо не помиляюсь. Під цей термін підпадали люди, які були наступниками, вірніше, дітьми одного з феодалів. Ну, взагалі, дітьми феодалів, проте вони були молодшими дітьми. І внаслідок того, що спадок передавався, це землі і титул, передавався найстаршому сину, то молодші сини були дуже часто ні з чим. Я додам, давай. Джентльмен, по суті, був базовим, як це сказати, базовим визначенням аристократа. Тобто це була найнижча ланка. Якщо до людини зверталися джентльмен, то це означало, що він аристократ. Він може бути без землі, з малими статками, але аристократ. Нижче вже йшли йомини, так звані. Це люди, які мали, наприклад, теж землі, як і аристократи, але оброблювали їх власноруч. Аристократія власноруч, як ми розуміємо, не оброблювала землі. Тому джентльмен – це все ж таки від самого початку виникнення терміна, це був цей термін був базовим визначенням аристократа. А вже з еволюцією значення джентльмен, воно трошки видозмінювалось і набувало інших сенсів. Давай, Сергій. Наступний етап, який вплинув на розвиток цього терміну, ну і взагалі цього явища, це вже, якщо не помиляюсь, вікторіанська та едвардіанська епоха, коли, ну, трошки порядки змінились, взагалі все змінилось. Це поняття уже трошки не відповідало початковим якимось передумовам, потребам. І джентльменами називали в першу чергу людей манерних, оскільки джентльмена характеризує манери
і витримка. Джентльмени не мали використовувати більше зусиль, аніж було потрібно. Якщо, не дай Боже, довелось би вирішувати справу за допомогою сили, то джентльмен використовував би якісь методи... Читінгу по-нашому. Да, читінгу, не було б якоїсь надмірності. Тобто джентльмени максимально виважені, виховані і витримані люди. Добре, це була історична справка. Але давайте трошки обмалюємо контури того, кого можна зараз в сучасному світі назвати джентльменом. Тобто про яких людей ці всі ножики, що в нас тут лежать. Я думаю, що основа не змінилась. Це ніж. Джентльменський ніж має показувати характер власника, і він своїм виглядом має демонструвати певні якості власника. Тобто, якщо, ну, я думаю, усі погодяться з тим, що під терміном джентльмен мається на увазі манерність, витримка 100%. І, можливо, поняття стилю якогось. Тобто стримана, освічена, стильна людина, розвинена і, можливо, з забезпеченою. Яка знається на естетиці, так, на має іміджі, гарний смак. Має витриманий, але доконаний. Знає, як поводити себе, да, з подібними людьми. Треба все ж таки трошечки повернутися назад в вікторіанську епоху, тому що поняття джентльменського ножа все ж таки у нас росте не з 11-12 сторіччя, з тих часів, коли з'явився термін джентльмен, а саме з першої третини 19 сторіччя, з початком вікторіанської епохи. Тобто ось, в принципі, класичний профіль джентльменського ножа. Що було передумовами створення ось такого ножа? Вікторіанська епоха – це епоха, коли Англія, в принципі, не вела якихось тяжких воєн. Це був достатньо мирний час, і це дало великий поштовх в розвитку Британської імперії. Тут у нас і індустріальна революція, розвиток машинобудування, розвиток медицини, розвиток технологій. Ну, металургії в тому числі. Металургії в тому числі. І в вікторіанську епоху народжується новий стиль поведінки, одягу, спілкування, будується нове суспільство. І відповідно, джентльмен починає виглядати якимось, як це сказати, стереотипним чином для тої епохи. Сергій про це сказав. Людина виглядала скромно, але при цьому завдяки розвитку технології, такому сплеску розвитку Британської імперії, використовувалися дорогі, якісні матеріали і вже на голову більш якісна обробка матеріалів, ніж це було ще там 30 років до того. Тому разом з костюмом джентльмена і з'явився уже більш досконалий, більш доконаний джентльменський ніж. Він мав відповідати костюму і, якби, зовнішньому вигляду і статусу джентльмена. Плюс почали використовуватися, мабуть, вперше на складаних ножах дорогі матеріали, дорогі, які могли не виглядати яскраво, тобто це не була якась інкрустація там камінням і так далі, але це могла бути слонова кістка, слоновий бивень, якісь напівдрогоцінне каміння, там якісь нефрити, що ти там копав на півночі України, бурштин, от, і такі всякі матеріали. І уже починаючи з вікторіанської епохи, джентльменські ножі характеризувалися скромним невеликим розміром при використанні дорогих, але не яскравих матеріалів. Чому маленький розмір, хлопці? Тому що джентльменам було, ну, скажімо так, не по статусу носити собі великий громіздкий ніж. Ножі носили всі тоді. Як вони всі, не мали бути надмірними. Так, це мав бути акуратний ножик, тому що в перелік його задач не входило жодних якихось грубих маніпуляцій. Тобто або це агресивних дій. Так, для чого джентльмену взагалі був потрібен ніж? Відкрити якийсь конверт, якусь посилочку, зрізати квіточку для своєї дами, відрізати ниточку. Тобто такі маніпуляції, стейк порізати в ресторані.
Ну і при цьому виглядати якби пристойно. Так, і при цьому це має бути аксесуар, який відповідає статусу людини і відповідає по якості її оформлення всім іншим її аксесуарам. Пірнули ми глибоко, а ви пірнули під кригою. Про що хотів сказати? Про що ми хотіли сказати? Ага, окей, пацани, таке... Пацани. Ага, окей. Джентльмени. Якщо брати сучасну епоху ножевиробництва, то термін «джентльменський ніж», мабуть, самий сучасний. Тому що там з моменту, коли ножі ділилися, там, грубо кажучи, на малий перочинний і великий перочинний, до того моменту, коли почала з'являтися класифікація, типу там тактичний ніж, EDC, це все раніше з'явилося, ніж поняття в широкому загалі джентльменський ніж в сучасному ножевиробництві. То у мене таке питання, чи це переосмислення чогось класичного зараз, чи це взагалі просто сучасна віха, яка запозичила, ну, назву, скажімо так. І це поняття джентльмен в такому сенсі. Щось об'єднує нас класикою, ну, простіше скажу. Десь поняття джентльмен в такому сенсі, в якому ми обговорювали перед цим, наразі не зустрічається. Тобто ми вже дійшли до того, що це зовсім інша людина, яка в сучасному світі підпадає під поняття джентльмен. І ножик, який у нас собою носить, відповідно також суттєво відрізняється від тих ножів, які носили стереотипні джентльмени тих часів. І я не вважаю, що це переосмислений інструмент, це зовсім інший сегмент ножів. Тому що тоді не було ніяких титанів, не було карбонів, КВТ-підшипників і 204П. Здається, що це той випадок, коли історія йде по спіралі. Тобто був якийсь час, коли інтелігентні люди не носили з собою ножі, особливо це було яскраво виражено в післявоєнний період, коли, ну, мається на увазі Другу світову війну, коли наявність ножика на кишені, це була, ну, пряма асоціація з криміналітетом. Потім поступово ножеманська, десь, ну, в початку 2000-х, ножеманська ця субкультура почала розширюватися. І зараз вона розширилася до того, що навіть інтелігентні люди з почуттям смаку вже придивляються собі повсякденний ножик. Це ти кажеш про наші терени. Тому що в Західному світі, я не знаю, як відразу після війни, але там, ну, коли спайдерко почали робити ножі? 80-ті роки? 80-ті, якщо не помиляюсь. Так, початок 80-ті. Ну, тобто у них трошечки, ну, як все і майже. І дивись, є просто кілька поглядів взагалі на джентльменство. У Британії одне, в Америці більше практичне. Так. Тобто, ну, там більше не походження це вирішувало, а в принципі характер, можливо, людини і наскільки вона діловита. Тому у виробників різних, я думаю, ми можемо побачити і різне бачення європейських і неєвропейських. Тобто залежно від регіону, можливо, можуть бути зміни. Але все одно, я повернуся до того, що базові речі залишаються такими, як вони в принципі були в 19 сторіччі. Окей, хлопці, а для чого, от скажіть мені, для чого потрібен... Навіщо ти поїхав так про джентльменський ніж в сучасному світі? Я розумію, для чого потрібен EDC ніж. Я розумію, для чого потрібен тактик. Ну, принаймні, те, що намагається нав'язати нам маркетинг. Чи не нав'язати, я не знаю. Але в мене є розуміння, для чого потрібен джентльмен. І взагалі, це аксесуар чи робочий інструмент? Це два в одному. Це інструмент. Десь є речі, які культурному чоловікові робити руками або зубами просто якось, ну, не гарно. І для цього треба спеціальний інструмент. Так, має бути елегантний ножичок, яким можна щось відрізати, розрізати, як я вже казав, квіточку якусь зрізати, там, конвертик якийсь, отакі от речі. Якусь їжу, можливо. Те, що не гарно було порвати руками або гризти зубами, робиться маленьким, акуратним ножичком. І якщо вже так сталося, що ти людина з почуттям смаку, то відповідно ти підбереш собі аксесуар відповідного рівня. Не будеш, що попало, для цих цілей з собою носити. Якщо в тебе дороге взуття, дорогий годинник, недешевий автомобіль, то не, ну, скоріш за все, ти і кишеньковий ножик собі будеш обирати відповідного рівня. Тобто костюмний ніж, таке поняття, воно прив'язане до сучасного джентльменства. Я думаю, це суміжне поняття. Костюмний ніж. Такий термін також зараз досить часто вживається. Джентльменський – це дорівнює костюмний ніж. Відповідно, ножик, який був би, ну, вписувався в образ людини в діловому стилі. Який не виділявся б настільки, що руйнував би образ людини. Я думаю, виявляєш, людина стримана в діловому костюмі і з оцим. Ну, це було б
Це трошки... Крім випадку з тобою, я думаю. У нас ще одне маленьке питання. Як на мене, воно цікаве. Які є чесноти і недоліки у джентльменських ножів? Тому що чесноти і недоліки є у всіх ножів. Ну, я думаю, треба потрібно... розглядати конкретний ніж. Конкретний ніж. В загальному не скажеш. Ну, окей. Все-таки ми не зможемо відійти від того, що це все одно буде трохи суб'єктивно. Це досить спеціалізована категорія ножів. І от такі недоліки. Ну, він, наприклад, не придатний для важкої роботи, для батонінга. Але ж від нього і не вимагається. Тобто це ножик, який підкреслює стиль людини і виконує ряд певних задач, які ми вже обговорювали. Щось наднормове з нього вимагати було б неправильно. Ціна? А тут уже дорогі... Ну так, це вже наскільки джентльмен забезпечений, така і ціна. Ну, так дивлячись навіть з того, що ми сьогодні принесли, я тут дешевих ножів не бачу. Це норма? Є. Це відносно недорогі. це вікторіанської епохи. Це, до речі, цей Бекер Плюс теж недорогі. Ну, відносно. Звичайно. Але він не виглядає як дешманський ніж, він стильний. Ти дивишся на нього і він не палиться. Окей, ну якщо порівнювати з EDC, все одно мінімальна ціна стартує набагато з вищого порогу, ніж... Я думаю, це трошки різні категорії. Ну ясно, що це... EDC кожен для себе обирає свій, для чого він буде його використовувати. А джентльменський він відразу, по-моєму, зрозуміло, для чого він. Це такий EDC-шник на... більше для статусу, чим для роботи. Статусний дісіч. Якщо ми розглядаємо якийсь тінейшіс, так, тінейшіс коштує недорого. Але це ніж, який створений суто для роботи. Там нічого такого прекрасного немає. Ніякого оздоблення, ніяких матеріалів. Ну і дизайн у нього утилітарний такий. Утилітарний дизайн, на любителя. Знаєш, з чим це схоже? Це як з одягом. Ти або джинси обираєш, або костюм. Джинси більше щось просте, щось для роботи, як спочатку вони були створені, а костюм це. Ну так, костюм інше. Буде дорожче коштувати в будь-якому випадку, ніж джинси. Так, і ми з вами ще на початку дійшли до того, що джентльмен сучасний – це не завжди, точніше, в більшості випадків, це не класичні форми. Правда? І виходячи з того, що у нас є? Ну, застосування сучасних матеріалів внесло свою, свій вклад у вигляд сучасного уявлення джентльменського ножа. Тобто при базових характеристиках все ж таки сучасні ножі можуть достатньо сильно відрізнятися як один від одного, так і від класичних. Призначення в нього, яке було, таке і залишилось. Але форм-фактор, тобто матеріали, зручність, функціонал, механіка, все це змінилося у зв'язку з прогресом. Тому маємо, що маємо. До речі, використання дорогих матеріалів сталей в більшості ножів, при тому у нас тут. Ну, принаймні, не дешевих. Тут, наскільки я бачу, тільки один у нас дешевий ніж, який приніс я. Але він ще з вікторіанської епохи, так що це пробачається. Стриманий дизайн, але вишуканий. Стриманий і вишуканий. Окей. Єдиний спайдерка, який знову. Так, до речі, я шукав якусь спайдерку, але мені, чесно кажучи, тільки оцей от. І ще один подобався — чапорал. Угу. Пам'ятаєш? Чапорал. Дуже гарне дерево, але я так подумав, мені більше метал, мабуть, подобається і щось типу такого. В сучасному світі сучасна промисловість пропонує нам як сучасні варіанти, які ми обрали, так і щось класичне. Я от у вас хотів таке питання вам провокативне задати. Оце джентльменський ніж на час вікторіанської епохи чи ні? Не сильно схоже на спорт. Андрюха, ти ж з вікторіанської епохи. Ти нам дай відповідь. Я б сказав би, що... Що? Що? Я б сказав би, що... Андрюха сказав би, що? От в такому вигляді, так. Це джентльменський. Наявність декількох лес, воно трошки йде в розріз з поняттям джентльменського ножа. Навіщо? Чому? Тому що... Ну, тому що це більше ножик роботяги, мені так здається. Прапора, мисливця, можливо, тут, селянина. Прапора — та сама концепція, що кілька клинків того, що якийсь може зламатись.
Хоча дизайн, так, він, ну, якби був достатньо схожий там на дизайн джентльменського ножа. Якщо ми приберемо два клинка, залишимо цей більш класичний, на джентльмен класичний і на траперський ніж там кінця вже 19 століття, в якому було вже три клинка, але оздоблення було більш дешеве, сталь супер дешева була для цього, ми вже не раз казали, що було кілька клинків, якщо вони зламаються. Але форми, в принципі, були ті самі. Окей, це у нас представник від Kershaw з супер джентльменської сталі Simchrome, яку я тільки на Kershaw, мабуть, тільки і бачив. Ти бачив десь ще? Ні, Simchrome я не пам'ятаю. Десь я бачив в одному з підземних переходів на ножику таку сталь. Simchrome, ну, таке враження, що їм просто шахти не вистачило, знаєш. Ну, до речі, от я, можливо, трошки не про джентльменські ножі скажу. Я просто помічаю сучасні тренди до нової інтерпретації або до відновлення того, що було придумано трошки раніше. Тобто, ну, я думаю, усі ви бачили ножі такої класичної форми і такої класичної конструкції, коли у нас є яскраво виражений больстер, накладка саме таким чином виконана, і, ну, це ж не кірші придумали. Ну, вони просто, можна сказати, почали реінкарновувати таке. І у Cold Steel, я теж бачив, здається, Ranch Boss, якщо не помиляюсь. І Бьокер, ну, 100% щось має щось робити. Тобто, ну, існує певна тенденція до відновлення чогось добре забутого. Маркетинговий хід це чи ні, насправді неважливо, оскільки індустрія таким чином все одно розвивається, і на це є попит. Відтворення класики з легеньким таким переосмисленням і, ну, так, більш сучасними технологіями втілено. Будь-яка генерація, ну, чогось нового, вона в будь-якому випадку може сприяти появі... Напису Simchrome 7. Я думаю, ми можемо зараз поділитися своїми думками стосовно тих ножів, які ми вибрали, і пояснити, чому ми вважаємо ці ножі джентльменськими. Сір Грегор, давай з джентльменського тактика, може? От всі причепилися до цього Тілайта. Ну, він, в моєму розумінні, підпадає під категорію джентльменського ножика. Його можна одягати під піджак, під класичний стиль. За основу цього ножа був взятий класичний італійський стилет, якому більше 100 років. Цій конструкції з кнопочки в центрі руків'я. А, тобто автоматичний стилет. Автоматичний стилет, італійський. Компанія Cold Steel його переосмислила, але по суті це той самий ножик, який носили з собою люди, одягнені, ну, в класичному стилі. Сицилійські джентльмени. Сицилійські джентльмени. І просто, якби, спосіб життя тих людей, він передбачав, окрім нарізання яблучка і конвертика, ще і відстоювання власної честі або честі своєї дами. Я про те, що це така концепція джентльменського ножа, який, окрім розрізання, він ще наділений колючим потенціалом, що в ряді випадків може, ну, стати в нагоді джентльмену, який носить такий ніж. Тому і на мене в цій категорії також є. Ну, але він такий, м'яко кажучи, нестриманий і такий... Надмірний, можливо, трошки. Перекачаний, ні? Ну, не знаю. Він... На спідах. На спідах. Він менш витончений, ніж деякі ваші зразки. Щось хуліганське в ньому, напевно, є. От. Але... Ну, от ти реально вважаєш, що він нормально буде виглядати... Так, цілком. ...на кишені класичних брюк? Чи якщо ти його дістаєш з кишені піджака класичного, ну, він гармонійно буде виглядати з костюмом? Я гадаю, що так. Якщо взяти дешевшу версію з накладками із Грайвері, да, зі сталлю Аус 8, вона все ще, ну, вона така досить босяцька. Тобто, от вона вже на кишені брюк виглядатиме трошки, ну, так викликатиме собі. Викликатиме питання. Так, ти виглядатимеш як босяк. Тут все-таки ми маємо порошкову стайлі з 35 вн, ми маємо гарний алюмінієву накладочку таку, зроблену, типу, під титан. І весь він такий сіренький, титановий. Тобто, він гарний, він не дешевий, і він цілком умісний, якщо, ну, якщо тобі такі форми до вподоби, і ти розумієш, що тобі воно буде не зайвим. Але він взяв всього один Cold Steel. І не шестидюймовий. І не шестидюймовий. Тобто, для мене це вже, розумієш, як... всього-навсього один
колстіл з 5 ножів, які я приніс. І не шестерка. Ні, шестерка валяється на підлозі там. Ну, ладно. Є ще у компанії колстіл ножик Golden Eye, який в моєму розумінні теж підпадає під концепцію джентльменського ножа. Він теж такий акуратний, стриманий, гарнюній, такий розцяцькований. А що оце, от, Серега? Що ти про це скажеш? Ми до цього повернемось, але трошки пізніше. Після рекламної паузи. Сір Серж іде по плану. У нього чіткий план джентльменський. Спочатку Кайкен. Я обожнюю ножі, які створювались не просто для того, щоб їх створити, щоб поставити галочку, що ти все-таки щось зробив, а ці ножі надихались певною естетикою. І в даному випадку японською ножовою естетикою. Це ніж кайкен. Ножі, які створюються не просто заради галочки, а які несуть, які надихались чимось, що мало певну культурну, можливо, спадщину і якусь, має якусь історію. В даному випадку цей ніж надихався японським кайкеном. І мені дуже подобаються лінії, взагалі вся геометрія ножа. Він вузенький, він не привертає дуже багато уваги. Подивіться, в ньому немає нічого зайвого, в ньому немає нічого кричащого такого. І максимально лаконічні форми. І його не соромно показати. Тобто в ньому все є, що потрібно. Сказати, що він якийсь хліпенький, ненадійний, язик не повернеться. Тут все круто. І окрім такого виконання з титану, мені ще подобається в такому джетен і чорному. І от парадоксально, можливо, це тільки я помічав, хоча, ну, я впевнений, що багато хто помічає. Досить часто чисто чорні ножі багатьма можуть сприйматись як, ну, щось навколо тактичне або щось справді тактичне. Оцей ніж, на мою думку, є виключенням. По тій причині, що, ну, камон, він стриманий, в ньому нема абсолютно нічого зайвого. Його не соромно показати. Він стильний, він витончений. Це реально, на мою думку, джентльменський ніж. Він на костюмі себе буде чудово почувати. Просто подивіться, ну, кліпса гарна, все гарно. І от я також люблю звертати увагу на такі дрібниці, типу тих же гвинтиків. От є ножі, в яких ці гвинти таких колосальних просто розмірів, і вони от в абсолютно іншій кольоровій гамі. Тут усе в стиль, усе... Всі дрібниці брались до уваги. Так, тобто от реально продумані речі. Чого грубого немає? Хочу колись, я колись дійду до того, що куплю собі якийсь кайкен або щось кайкеноподібне. Приблизно, ну, це одне з моїх бачень джентльменського ножа. Ну, це той випадок, коли форми, Сергій про це так дотично сказав, я підкреслюю, це той випадок, коли форми перекривають оцю тактикульність чорного кольору в ножі. Тобто ви дивитесь, ну так, чорний, щось тактичне, а ніфіга. Він настільки витончений, настільки, як би це сказати, скромний, можна так сказати, так, що чорний колір зовсім, абсолютно не додає йому тактикульності. Він грубий, він так, такий. Ну. Так. Він просто виглядає як це? Той випадок, коли чорний завжди в моді, так би я сказав. Кайкени, якщо брати до уваги його японську історію, це були компактні, легенькі, фіксовані ножі, які з собою носили японки з таких, ну, з небідних сімей. І слугував він в якості, в першу чергу, зброї прихованого носіння. Тобто вони носили його приховано в маленьких акуратних піхвах, десь в складках одягу. І він слугував для того, щоб несподівано з'явитись в тому випадку, коли ці японці потрібно буде відстояти свою честь. Або в тих випадках, коли честь не вдалося відстояти, і вона не може миритись. Ти можеш в останнє відстояти свою честь. Ну,
я вам хотів сказати про самогубство. Я ж про це і так, кажу. Ну так, востаннє відстояти свою честь. Тому що всі знають про сепуку, і харакірі, про останню послугу, але ніхто не знає, що у японок також все це було досить серйозно. І якщо був якийсь сором, вони з цим не мирилися. Але там були певні нюанси. Вони зв'язували ноги, руки для того, щоб навіть після смерті виглядати достойно. По класиці це більш ритуально бойовий був, ніж. Це така досить серйозна річ, насправді, так. Яка несе в собі таку японська сильну, культура, сильну філософію. Складна, так. Хоча якщо дивитися на цей сучасний виріб, то бачимо абсолютно переосмислене поняття кайкену, так? Тобто це дуже такий елегантний, максимально елегантний костюмний ніж. Але ну, от... іншого статусу я просто не можу йому надати. Але японська стриманість відчувається так. В цьому інструменті. Так, а в мене вже наступна історична віха, і це не вікторіанська епоха, і не 20-те сторіччя. Середньовічна Іспанія. Так, да. Це, я вже хлопцям казав, це яскравий приклад ретро-футуризмі в ножовому виробництві. Це коли здоровенну іспанську наваху запхнули в розміри джентльменського ножа і, в принципі, витримали базу, тому що тут матеріали всі дорогі. Карбон, титан, ніолокс на клинку, скромний вигляд і... Я говорив про це. Скромний, але трошечки, як на мене, космічний. Такий дизайн, але який не псує костюмної естетики. Ось, підберу слово нарешті. Якоїсь костюмної естетики. В нагрудній кишені не поносиш, мені особисто в кармані піджака, ну, теж, мабуть, не подобалось би його носити, а от в кишені брюк, по-моєму. Хотів сказати, що сильно витягують матеріали і країна-виробник, тому що якби він був там з GTN, із так, D2, із лайнер-локом, він би був взагалі не джентльменський. Ну так це ж база. По суті, це база. Дорогі матеріали, але достатньо. Ні, ну в нього досить агресивний дизайн насправді. Він дорого виглядає реально. Виглядає дорого. Ти розумієш, от я з тобою згоден частково. Агресивний дизайн, якби цей клинок був великим. Тобто ось ці лінії, вони агресивні, але в такому розмірі. Трохи агресивно. Через клинок. Трохи. Тому що наваха. Це ніж вуличних бійців середньовічної Іспанії. Але ну, я згоден з Андрієм, в такому розмірі, ну, це реально вже можна його зарахувати або подумати, принаймні, про те, щоб зарахувати до категорії джентльменських. І зверніть увагу, от Сергій казав про гвинтики, так, про деталі, наскільки тут все це витончено. На перший погляд воно не кидається в очі, це до речі, дуже важливий фактор. Тобто тобі не кидається в очі, але коли ти придивляєшся, ти бачиш, наскільки тут працювали дизайнери, люди, щоб цей ніж був максимально гармонійним. Ну, на мій погляд, ідеально поєднує класику і сучасність. От таке виконання. Тобто всі ці гвинтики, всі ці фаски, да, всі ці вольстери, заокруглення, фасочки. Больстери, кліпсочка така акуратненька. А закруглений обух чи ні? Так. Так. Так, звичайно. Ні, ну тут так, звісно, не поспориш. Sleep joint. Я до навах не можу відноситись. Спокійно, мені вони всі подобаються, я фанат навах. Ну це сама скромна, сама маленька, сама така няшна наваха, така навашка для джентльмена. Але все ще наваха, тобто ми бачимо такий кліп-пойнт агресивний. Ну все-таки ну, він агресивний. Тобто він такий, ну, серед малих джентльменів я згоден. Так, да. Так, тобто в нього якась агресія все-таки залишилась, можливо, рудиментна, але вона все ще є. І це інша агресія от в порівнянні з цим тілайтом, що Григорій показував. Ну. Це, ну, цим ріжеш, а цим уже скальп знімаєш. Ні, цим колиш, а цим ріжеш. Ой, господи, колиш, а цим скальп знімаєш. Італія, то Іспанія. Ну, тут дійсно дуже класно підібрані матеріали. Сталючка, країна-виробник, тобто це не дешевий аксесуар, це такий дійсно ножик для ну, поціновувачів. Чи не мальон? Що значить літера L? L? L. L капітан? Там людинка намальована. L значить L. Людина. Запам'ятайте, друзі, L значить людина. Всі рендери не позор мене. Що в тебе, Гріш? Я теж взяв з собою Lion Steel.
але це дещо, не те, що дещо, це зовсім інше бачення джентльменського ножа, в принципі, так. Ми бачимо тут фліпер на підшипниках зі сталі М390 з титановим фреймом, з гартованим сталевим сухарем і з мікартою на іншій стороні руки. Тобто тут зовсім відсутні якісь класичні риси? Ну, як на мене, так. Але це він... сучасне бачення, я думаю. Це вже так, це сучасний фліпер на підшипниках з топової порошкової сталі. Ну і взагалі всі матеріали не дешеві. Що таке мікарта класно опрацьована, що таке карбон, перепрошую, що таке титан, підшипники, фрезована кліпса. Дивіться, всі ці отвори тут. Круто. Це хай-тек рівно. Реально. Ну, склобій, само собою, є. Отвір тімлячний, ну, як на мене, він в джентльменському ножі не обов'язковий, ну, але нехай буде, він якби не псує всієї картини. І що цікаво, тут фліпер, тобто плавець фліпера, який можна зняти. Тобто круто. Його можна ослабити, це цей гвинт, зняти. Мало взагалі дає. Потім зняти склобій, зняти кліпсу, і ти маєш ножик, який, з яким ти можеш подорожувати за кордон. Який відкривається двома руками. Тут досить такий серйозний детент, що ти його ні так не відкриєш, ага, ніяким чином. От. Не гравітаційний ніж. Не гравітаційний ніж. Тобто, дістаючи його з кишені, він не наділений жодним якимось агресивним ознаками. Так, в нього немає там оцього інерційного відкривання, немає шпінька, фліпера. Тобто, ну, навіть клацання не агресивне, не так, так як так, в кершах так. Там бум! Ти його, в принципі, не можеш якось ну, так от відкрити і спровокувати когось, налякати. Тобто ти його будеш відкривати таким чином, він значно більш буде таким простішим. Ботанічне клацання таке. Інтелігентним і не привертатиме уваги копів десь за кордоном. От в цьому плані він мені взагалі дуже подобається. Це хай-тек, реально. Оце реально сучасне бачення джентльменського ножа, як на мене. Причому, от за рахунок оцієї модульності, який може бути, ну, таким... з натяком тактикульності, з натяком, таким легесеньким. Але знов-таки повертаюся до того, що Григорій сказав, знімаєте всі ці штуки, всі ці модулі, і він перетворюється. Не можна? Ні, я думаю, не вийде. Та ну. Тренуй пальці, тобі ж казали. Ех. Ну, концепція, зрада. Концепція зрада. В топку. Ні, крутий. От дуже круто, що він модульний. Я не знаю, ну, я багато чого не знаю, але я вперше бачу ніж, в якому можна зняти фліпер. Не шпиньок, а саме фліпер. Не кліпси, а фліпер. Фліпер зняти. Я навіть не думав, що таке в принципі можливо. От тобі європейський підхід. Цікаво, вони саме таку думку вкладали? Чи ти сам дійшов до цього? Я думаю, ні, ми не знаємо. А яка ще може бути причина? Я думаю, що причина саме в цьому. Ми можемо запитати колись у Лайнстіл. Ну, в описі на сайті такого не вказано. Ну, це ж круто. Ти привик до свого, ти звик до свого повсякденного ножика, тобі потрібно кудись вирушити за кордон. Ти розумієш, що отакий от фліпер, він може бути, ну, якимось занадто... виглядати агресивно, так, як мінімум. Так, так, так. Ти позбавляєш його цих ознак, і він просто такий дворучний ножичок. Няшка. Складаний. Няшка, да, який значно менше викликає питань у копів. Це супер. Цей ніж Григорія, він сказав, що про технологічність. Я думаю, чи не один ніж може переплюнути його в плані технологічності. Оце Fox Radius, який я обрав. Повернемось трошки до того, з чого ми починали. Починали ми з передумов створення джентльменських ножів, ну, старого зразку і сучасних. Для цього потрібен певна матеріально-технічна виробнича база, яка могла б, ну, власне, створювати такі речі. Ось цей от ніж Fox Radius, на мою думку, є уособленням взагалі можливостей найфмейкерів по власне створенню цих ножів. І сучасних технологій. І сучасних технологій. Тобто тут куди не подивись, усюди щось... ну, нетипове, можливо, оригінальне. Клинок, так, Дамаск, ну, такий метод кування винайшли вже давно. Але наскільки гарно це зроблено? Замок — це, власне, розробка автора, якщо не помиляюсь, Деніса Симонуття.
руків'я. Подивіться, я до цього ножа не знав, що так можна робити. Тут воно так виглядає, це не просто воно якась пофарбована, тут це мідна нитка прямо в цьому руків'ї. Я от не можу, правда, згадати, це джетен, мікарта чи карбон. Ну, от тут видно, що це карбон, що це не джетен. Коротше, ну, тобто технологія, да? Однозначно спікання карбону з мідною ниткою. Це щось. Як це виглядає круто? Подивіться, яка кліпса. Вона не зовсім... Шатер-ефектом всі детальки оці. Так. І от яка увага до деталей? Не дивлячись на те, що, ну, воно якби помітно, ці гвинти, наскільки стильно воно усе виглядає? Такий ніжно... Ну, однозначно, не гріх комусь показати. Це реально, ну, це козирний ніс. Я не знаю, хлопці, що сказати. Той випадок, коли дизайн та технологічність виробу абсолютно врівноважені і максимально сучасні. Те, як було, Сергій сказав, я повторюся, просто уточню, те, як було в 18 сторіччі, джентльменські ножі були самими технологічними ножами, самими довершеними, те ми бачимо в 21-му на прикладі Фокса Радіуса. До речі, нагадайте, він був визнаний найгарнішим ножем якого, 19-го чи 20-го? 19-го, наскільки чи 19-го чи 20-го року, тобто, ну, це взагалі-то дуже солідна нагорода для ножа. Це щось на кшталт Оскара. Наскільки я пам'ятаю, там цілий ряд у нього нагород. Так, у нього цілий ножа. Ряд. Тобто Деніс Симонутті цим своїм ножем, він взагалі трохи так сколихнув ножову спільноту, тому що тут є ряд принципових відкриттів. Ну, взяти хоча б його цей замок. Як там? Safe Finger Opening System, якось так і не називає. Тобто це замок, який ну, якби береже твої пальці. Тобто ти його так не складеш, щоб порізати свої пальці. Ну і взагалі, конкретно цей ніж представляє собою, ну, такий, напрочуд, ексклюзивний виріб, який собою характеризує висоту технічного прогресу міста Маньяго, як ножової столиці Італії. Тобто тут вони от робили, я думаю, зі словами, ми от зробимо, тому що ми можемо це зробити. Карбон з титан з мідною ниткою. Дамаск. Притом малюнок достатньо нетиповий. Він такий оригінальний. Так, це так, оригінально. Все круто. І оце от, дійсно це інструмент, це кишеньковий ножик для яскравих от людей, які, ну... Можливо, трошки піжонів. Ну так, можливо, це піжонський виріб, не інструмент, але от, ну, він шикарний. Його тримаєш в руках, дійсно, дуже така недешева статусна річ. І не сказав би, що тут щось зайве є. Ну, він в плані от роботи, як ніж, він не сказати, що... Супер універсальний, супер такий от різучий, колючий, але технології, які в нього закладені, і зовнішній вигляд, і, ну, все в ньому класно. Це супер. Ну і з костюмом він буде виглядати просто шикарно. Однозначно. Це як, не знаю... Тому він досить такий універсальний по стилю, мені здається. Він буде як і в такому в строгому костюмі він буде виглядати, і в якомусь такому... В рожевому костюмі він буде мати своє місце. А на мою думку, це джентльмен, саме так має виглядати джентльмен, джентльменський ніж 21-го сторіччя. Так, ха-ха-ха, ми вже за кадром багато посміялися з його розміру, не знаю, чому хлопці сміються з нього, але... Тому що в тебе були питання до цього ножа, а сам ти приніс що? Майкротек. Ну окей, пацани, це... ви ще не бачили, ну... Ти залиш на закуску залиш. Ну окей, у доктора Зло був мініме? Доктор Зло, мініме. Я давно цей фільм дивився. А у Джона Віка, кажуть, в п'ятій частині теж буде мініме. Він, відповідно, буде з маленьким майкротеком. Я десь чув, що не буде п'ятої, точніше, четвертої частини, тому що Кіану Рівса порізали з Кіф Плюсом десь, і він не буде зніматись. Ні, Кіану Рівс порізав з Кіфа Плюса. Ні, це Чак Норріс порізав його. Коротше, народ, повернуся до своєї думки, що це, на мою думку, джентльменський ніж 21-го сторіччя. База витримана повністю, тобто скромний, при цьому стильний ніж з топових матеріалів, але технологічно він відповідає вже навіть, ну, навіть серед сучасних виробників на їх
потенціалу, а навіть трошечки вище. Тому потенціалу, якому відповідає лише компанія Microtech. Так, тут можуть виникнути якісь питання з приводу дизайну клинка, такого тактичного спірпойнта, так? Але знову-таки, це той випадок, коли розміри і стриманість дизайну нівелюють оцю тактичність. Ну, там, масло гріша не намажено, чи мастило, на хліб. Я не можу погодитися з цим твоїм вибором. Ну, дивись, от джентльмен носить з собою ніж з кинжальним профілем клинка для того, щоб він міг відстояти свою честь. Так. От, як з цим відстояти свою честь? Ну, можна нарізати пластилін на шиї, наприклад. Як це Нікіта зробила. Ні? Не знаю. Я не знаю, що сказати. Я теж. Скажіть про це. Не настільки крутий скіл, напевно. Я вважаю, що це можливо трошки зайве. Склобій. Склобій зайве? Так. Але, ну ок. Я згоден, ну, трошки з критикою зі сторони Григорія стосовно розміру цього клинка. Але з приводу взагалі Microtech і його, ну, концепції от таких от фронталок, я згоден з Андрієм, оскільки, ну, вони, в принципі, підпадають під концепцію джентльменського ножа, сучасного. Тому що це реально показує технології сучасні, можливості, що не дивлячись на те, що він такого розміру, навіть такого маленького розміру, механізм ідеальний. Тобто Microtech — це, ну, знаєте, ви можете придбати, не дай Бог, нікому не раджу, якусь підробку, там, фронталки, там, чи Microtech. І якщо ви будете, ну, от, користуватись, ви відразу зрозумієте, ну, в чому відмінність. Чому між ними відмінність? В тому то і суть. Microtech — це круто, це дуже круто, це дуже технологічно, це дуже продумано, це дуже надійно. І Microtech, на мою думку, ну, я згоден з Андрієм, він підпадає під критерії джентльменського ножа. Так, він маленький, але з іншого боку, для сорочки. Де ти його будеш носити? Якщо в кишені сорочки чи поруч піджаку? З ручкою, наприклад. Окей, ну а для чого, ну, по суті, ну, отакі от фронталки? Ну, ти ж не будеш, ну, вибач, там, сало там, чи ковбасу ним різати. Він виключно для конверт. Якихось, ну, я не знаю, символічних задач. Не знаю. Double Edge, він так дуже посередньо ріже, насправді. Тобто конвертик, напевно, якось розрізати можна, але в першу чергу він все-таки, щоб щось кольнуть. І це от той ніж, який, ну, він може бути джентльменським, добре, нехай. Якщо джентльмен... Тобто листоноша не... приходить до тебе, ти такий, лист хороший чи поганий? Ну, бо якщо джентльмен тендітної тілобудови і невисокого зросту, я все рівно думаю про метрового Джона Віка. Ну, мініме Джона Віка, ну, буде в п'ятій частині. Такий метр з кепочкою, і він з таким Microtech'ом там. Ні, в мене далі японці. В мене от каста. Це от ще один яскравий представник джентльменського ножа в моєму розумінні. Ножик з японського міста Секі з клинком, який має оплатки з Дамаску. От, і центральний шар цього клинка, він виготовлений з сталі Віджитен. Тобто це такий компроміс між зовнішнім виглядом і, ну, характеристиками роботи клинка. Накладки в нього з, як це сказати, Iron Wood, залізне дерево, стальне, ледь не сказав, залізного дерева. От, і він, ну, по-японськи лаконічний, стриманий, але при цьому симпатичний, неважкий, тобто маса менше 100 грамів, клинок менше 90 міліметрів. От, чому б і ні, вчепити десь собі на кишеню, якщо ти одягнувся по класиці, цілком має місце. І таке, не знаю, як у вас, таке у мене дивне відчуття, що з одного боку він виглядає абсолютно сучасним ножем, але при цьому теж якась, не те, що класичність якась вгадується в формах, але щось таке історичне від нього віє. Компанія МКАСТА тим і славиться, що вони умудрилися поєднати свій багатовічний, так би мовити, досвід роботи з ножами, японський мається на увазі з міста Секі, з сучасними технологіями, з верстатами на CNC-керуванні, сучасною металообробкою, сучасними технологіями. І це дуже, дуже гармонічне поєднання, як на мене.
традиції з технологіями в результаті, от, будь ласка, МКАСТа. При тому, що я додавлю, що компанія не так давно виробляє саме ножі. Відносно. Цього займалися ножницями. І... Відносно загального терміну, так. Скільки там в тому місті секі робляться режучі інструменти, компанія МКАСТа там вчора з'явилася. І вони зайшли непогано. Прекрасно, я вважаю. У нього все класно, кліпса. Тобто кліпса прихованого насіння. Дерево. Я обожнюю натуральні матеріали, і от в цьому ножі він реально виглядає супер. І ще у нас вже закінчились. Були накладки з коріану. Штучний камінь білий, дуже красивий. Супер. Тобто, ну от МКАСТа це реально от сучасні джентльменські ножі, на мою думку. При тому, що у нього достатньо довга кліпса, вона стильна. Не псує, не надає йому тактикульності чи DC-шності такої грубої утилітарної. Так, вона все-таки, ну, оригінальна конструкція, ця кліпса, ти її не перепутаєш. Ну, і це стосується всіх джентльменських ножів. Майже, так. Ні, це ми ж домовились. Так, наступний ніж, він буде, я б сказав, м'яко кажучи, на серйозному контрасті в порівнянні з МКАСТою, яку вибрав Григорій. Це Бьокер Плюс Кіото, якщо не помиляюсь. Теж надихалися японською культурою. Чому я кажу, що на контрасті? Я думав, сквером на лівому березі на Кіото. Тут, ну, очевидно, для багатьох це питання вартості товару. МКАСТа – це не дешево відносно, на мою думку, в світі ножів. Оцей Бьокер Плюс Кіото, він, в принципі, на мою думку, чимось схожий, ну, по концепції, з Кайкіном. Проте, питання вартості в Бьокер Плюс Кіото, якщо не помиляюсь, в районі 50 баксів. Щось таке, да. Тобто, ну, це відносно дешевий ніж. Але... Не по-джентльменськи прямо. Можливо, да, не по-джентльменськи, але він реально стильний. Тобто в ньому немає нічого зайвого, в ньому немає нічого кричущого. Тобто, ну, шантрапешного нічого такого. Так, те, про що я казав в минулому ножі, ці ж самі гвинтики, теж все акуратно зроблено. І зверніть увагу на кліпсу. З вартістю це бюджетний ніж відносно. Тут титанова кліпса. Фрезована. Фрезована. Тобто, ну, це круто. Класна механіка. Нічого зайвого. Тобто, ну, на мою думку, це чи не найбюджетніший ніж з цього класу. Ну і звичайно ж, він не, це не просто пустий якийсь ніж. Цей ніж, ну, все-таки надихались японською культурою. Я люблю речі, які, ну, несуть в собі якийсь сенс, що вони не просто заради галочки робляться. Отакі от Бьокер Плюс Кіото. Я бачу. Це той випадок, коли виробник такий, так, всі роблять джентльмени, всі роблять дорого, багато, красиво, треба, коротше, їх всіх покарати. Зробимо красиво. Зробимо так само, але за 45 баксів. Але за 45 баксів. Однозначний лайк. От особливо фрезована титанова кліпса, яка ще й так виборку в GTN входить. От, блін. Тобто тут також ми спостерігаємо увагу до дрібниць, от, хоча ножик, ну, може, значно дешевший. Може, на матеріалах вони і змогли зекономити, але точно не економили на дизайнері. Так, класний ніж. Так, і на закусочку я залишив те, що мені найбільше подобається, і те, щоб я обрав собі як джентльменський ніж. Це Спайдерко. Це ніж від компанії Спайдерко в колаборації з Lion Steel. Ніж Spy Opera. Я думаю, що це найвдаліший варіант постмодерного дизайну джентльменського ножа. Що я маю на увазі? Дуже нудити почав. Що я маю на увазі? Ну, подивіться на цей ніж. Начебто і DC-шник. Ну, всі такі форми, начебто утилітарні. Але якщо придивитися, то за рахунок ось цих округлих
знятих фасочок, ідеальної обробки мікарти, гладенької, глясової просто, маленького клиночка, витриманої бази по дороговизні матеріалів, скромної, найскромнішої кліпси з усього, що тут у нас представлено. Подивіться на ці гвинтики. Вони як гудзики на дорогому костюмі виглядають. Що мені найбільше подобається, тут не кричуще присутні характерні риси бренду компанії, в першу чергу, Spyderco. Line Steel теж проглядається в заокруглених оцих формах, але в першу чергу Spyderco. І все це дуже гармонійно поєднується. Плавність форм, скромність, дизайн та плавність форм. Подивіться на ці ереговані форми, на цю гладеньку міць. Остапа понесло. Його ж можна засунути і в задню кишеню, і в передню, і в нагрудну, і будь-де він буде доставляти вам задоволення. Я, чесно, я просто в захваті від цього ножа. Я не в захваті від його вартості, але від виконання, від його сексуальності і від його такої сучасної джентльменності, я просто в захваті. Мене аж дихання перехоплює, коли я починаю про нього говорити. Да, ми поняли вже. Ти б засунув би його в задню кишеню? Ні. Кому? Кому? Щось мені в руки перехотілося його брати. Ну це були жарти наполовину. Гріш, що скажеш? Додати нема чого. Хіба що те, що у нас сьогодні забагато ножів з міста Маніаго, колаборації з Line Steel, напевно, це тому, що це класні ножики. Мікарта дійсно шикарно оброблена. Так. Ну, абсолютно не типово. Там... Тобто глясова мікарта — це щось... Не скажу, наскільки класно він там в задній кишені буде почуватися, але... А в передню присунув би, так? Да? Можливо. Ну, не знаю, у нас з тобою різні смаки по ножам. От я б його не придбав би. І кудись в театр з ним не пішов би з цим ножем. Чому? Мені здається, на костюмі він буде виглядати досить гармонійно. Ну, це питання смаку, в першу чергу. Так, класна мікарта, так, Маніаго, Line Steel, все дорогі супер. Матеріали. М390, просто 5 з плюсом, все шикарно. Кліпса мені дуже подобається, але от загальний дизайн цього ножа, ну, це не моє. Це от, знаєш, як от ну, фломастер, який тобі не подобається. Він постмодерний. От у нас яка зараз епоха культурна? Постмодерн. Він абсолютно відповідає епосі. Якщо розглядати його з точки зору костюмного ножа. Слово «всрати» ми можемо використати в цьому відео? Ну, це не по-джентльменськи. Я розділяю з Андрієм любов до цього ножа, вірніше, визнання того, що він крутий. В мене він не викликає таких збуджених емоцій. Проте, мені дуже подобається взагалі мікарта, тим, що це, ну, взагалі, як він робиться, як він в руці тримається, він не холодний, він виглядає круто. Мені подобається, да, не дивлячись на простоту цієї кліпси, виглядає вона реально круто. Він стильний. Так, його форми, ну, я згоден, не входять в улюблені, можливо, у багатьох людей. Але входять в задню кишеню. Але... Та й в нагрудну нормально. Але я погоджуюсь з тим, що це стильний ніж. Для Spyderco це величезний крок, якщо подивитися на їх ультра-утилітарний асортимент, так. Чисто і DC-шний. Тут так. Вплив Line Steel, ну, складно переоцінити. Цікаво ніж вийшов. Здається, зрозумів, що мені в ньому не подобається. Що? Ну, скажіть. Співвідношення... Клинка до руків. Да. Ага. Коробки клинки. Я теж так думаю. Ну-ка, якщо тобто не збалансований. Порівняти таким чином. Ну, ти рівняєш. Ні, я маю на увазі, що яка різниця. Ну, пропорції. Пропорції, так. Сантиметра три. Ну так, да, клиночок трошки такий. Але, ну, особисто я це виправдовую тим, що ну, для джентльменського ножа не має бути якимось кричущим. Він стриманий. Ну, в нього руків є плюс-мінус повноцінне. От. Так, але клинок від мікропіпки. Якщо вже так говорити. Про
про всі свої кинжали розказав? Я боюсь, я дивлюся на твій крайній ніж, і мені страшно стає. Мені страшно тепер брати в руки твої ножі після цих твоїх заявочок. Після ерегованих форм? Після ерегованих форм, задніх кишені і от це все. Нагрудні, задні. Але я намагався культурно все це сказати. Що у тебе залишилось іще з ножів? Бокер. У мене, дивись, тут є Секі Сіті, є Маньяго Італія, Тайвань, само собою, колись. Цілком логічний ряд. Так. Італія, Японія, Тайвань. Золінген. Так. От, Єнс Ансо, місто Золінген, N690. І цей ножик він у мене, ну, частенько буває на кишені, коли я одягнений так, ну, не по-хуліганськи, а по-діловому. От, він в моєму розумінні теж підпадає під концепцію джентльменського ножа, але він такий дещо масивний, дещо він в ньому трошки, мабуть, більше ножа, ніж от в цьому. Скажемо так, він на стероїдах. Так, і він шикарно ріже. Я його люблю за його класний різ. Тут глибоко увігнуті спуски, дуже делікатний кінчик. І от в плані щось розрізати, він в цьому плані просто шикарний. Єдине, що в мене він в першу чергу асоціюється все-таки з EDC-шником таким більш утилітарним. Ну. Можливо, якщо прибрати ось ці шпиньки. Шпиньок як елемент дизайну. Форми лаконічні, так. Він, як Сергій сказав, він такий на стероїдах. Лаконічний стероїд. Стероїд. Ну, він трохи дивний, згоден. Але він, ну, все-таки не утилітарний DC-шник. Єдине, що мені не дуже в ньому подобається, це кліпса. Вона трошки простенька, ну, на мою думку. Хоча, ну, сам ніж же гарний. Та й, ну, Єн Санса. Теж не остання людина в ножовій спільноті. Єн Санса круті ножі. Профіль клинка, от він, мені здається, задає якраз такий йому той спектр робіт, який відноситься до джентльменських, тому що він, в нього занадто витончений кінчик. Тобто його реально можна щось зламати. Так, от це для делікатного розрізання. Тобто якийсь конвертик, пачечку з чіпсами. Я просто уявляю цю ситуацію, коли якийсь урочистий захід, і Григорій з свого смокінга дістає цей ніж, всі такі... А він такий, так тут утончений. Це Золінген, все, ні, так тут кінчик утончений. Ну все, тоді нормально. Такі, ну, заміряли кінчик, ну добре. Ну, це для такого брутального джентльмена все ж таки, великих розмірів. Ну, Григорій у нас брутальний. Він дуже брутальний. Брутал джент. Мені подобається. Це щось прикольно. Трошки еклектика якась, але брутал джент, новий клас ножів ми виводимо. Брутал джент. Запишіть, ми вже запатентували. Знаю, його от в першу чергу виводить в джентльменський сегмент. Лаконічність. Нічого зайвого. Так, ну от це дизайнерський ніж. Єн Сансо, Золінген, ну хай би був. Це потужно, але стильно. Так. Це, до речі, з Майкротеком. Ну що ти міряєш? Це як з пальцем. Ні, не в тому, я не в тому сенсі. Це той випадок, коли ми бачимо крайні форми, які можуть підпадати під джентльменські ножі, як на мене. Окей, переконав, Гріш. Але мені здається, я все ж таки найближче був серед вас усіх, при тому на дві сходинки ще на все. Попереду. Ще на все. А, в тебе... О, господи, точно, я забув. Я поясню. Ви от тут от мірялися піпками, стилетами. Да, кінжалами своїми, і я попросив почекати в плані критики. Ну, дійсно, у кожного є от стилетоподібний. До речі. Мені цей ніж чимось виводимо подобається. На ринг. Так. Типу на рига якийсь. Я поясню, чому я обрав саме цей ніж. Ну-ка. Він оригінальний. Він оригінальний. Я розумію, що хтось його може називати недомайкротек. Так, це фронталка, але, блін, подивіться, він реально оригінальний, він мануальний. Тобто, ну, ти це робиш сам. У нього стильна кліпса. Він надзвичайно легкий. От особисто мені, як я вже казав, носити ніж в кишені брюк, от саме, ну, от, костюму, ну, не дуже зручно. І для мене важливо, якби я це робив, то я носив би якийсь легкий ніж. І це, ну, мені здається, об'єктивно він найлегший серед усіх ножів, які тут присутні.
Він кінжалоподібний, як ми і казали, для якихось символічних задач, типу розрізати конвертик, він ідеально підійде. І у нього іще, окрім того, що його можна висунути на повну довжину і користуватись повною довжиною клинка, для того ж конвертика можна наполовину всього-навсього відкрити. Це класна фішка. І це реально оригінально. Тобто, там є фіксація теж, скажи про це. Ви можете хіхікати, звичайно, що це реально там крутий там джентльменський ніж. Я згоден, для сицилійських джентльменів це реально крутий ніж. Це, можливо, і мікропіпка, але в технологічному плані це круто. А це оригінально. Оригінально, і він дуже легкий. От просто. Так, я дивлюсь на цю кліпсу і розумію, що, напевно, його... Кліпса крута. Робили в тому числі і як затискач для купюр. Можливо. Тобто тут така широка кліпса, яка характерна саме для цих... І дивись, вона не суцільна, вона тоненька, і ти бачиш, що під нею. Вона не вибивається з загального дизайну. В нього щось там до 70 грамів маси, наскільки я пам'ятаю, з ТТХ. Дуже подобається ця фішечка, коли клинок фіксується в проміжному... А не 40 з чимось, ні? Дуже мало. Однозначно він до 100 грамів і, я думаю, до 70... Зараз. Ви продовжуєте? Я скажу, скільки грамів. Так от, проміжне положення, там, де от клинок на половину своєї довжини виходить і фіксується в такому положенні. Класно, коли тобі якусь, зовсім дрібничку якусь делікатно зробити, ту саму ниточку відрізати, і ти от його в такому плані відкрив, щоб ти не діставав повністю цей кінжальний клинок, тому що він тут все-таки такий досить повнорозмірний, більше, ніж на деяких мікротеках. Або якщо ти відкриваєш посилку, наприклад, і не хочеш пошкодити те, що там всередині знаходиться, так? Так. Більш контрольована довжина, коротенький. Тобто в тебе є два положення. Один, щоб там відкрити посилочку, і інше положення, щоб зробити сицилійський галстук. Тобто, як на мене, цікаво. Григорія не відпускає сицилійські мотиви. У мене таке враження, що це ніж проєктувався для канцелярських щит. 36 грамів, 30... Карл! 36! І до речі, іще один дуже важливий аспект цього ножа. Це те, що він майже в тій самій ціновій категорії, що і цей. Ну так, цей 15, цей 7,5, щось таке, а цей там... $50. 2500 гривень станом на цей момент. Тобто це 55-60 доларів приблизно. На мою думку, це бюджетно. Але він виглядає дорожче, ніж коштує. Я, до речі, от зараз зрозумів, що я люблю Бокер Плюс. Раз, два, три, чотири. Тебе чотири Бокер Плюс. І Д2 любиш? Не люблю. А чого ж ти пообирав їх тоді? Він бюджетний, просто. Це ніж, який створювався для канцелярських щурів, які мріють стати Джоном Віком, як на мене. З одного боку, і не до канцелярський ніж, і не до кінжал. Ні, це мені здається, це коли канцелярський ніж переспав з мікротеком, то в них... Так, Григорій казав це. В одній шухляді полежали ніж. Так, полежали в шухлядці, і отакий бастрюк з'явився. Це оригінально. Я тащу з леза. Це от така от реально чесний кинжал з подвійною гостротою, з таким звуженням, з долами. Тобто він прикольний. Щось кольнути. Я думаю, що усі ми погодимося з тим, що джентльменські ножі, вони мають бути стильними. Вони не мають бути якимось кричущими. Вони мають бути стриманими. І дещо характеризувати свого власника. Так, і не обов'язково вони мають бути дорогими, як ми можемо бачити. І на сучасний момент вони, як бачимо, можуть бути дуже різними, не дивлячись на базу. Я думаю, що це буде в тренді. Таку кашу заварили ще вже. По-джентльменськи, я думаю, ми маємо попрощатись. Всі одне за одним. Сір Ендрю. Сір Сергер. Все, па-па.